Шановні абоненти та споживачі природного газу, ПрАТ «Уманьгаз» повідомляє, що згідно постанови Кабінету міністрів від 11 березня 2020 року номер 211 про запобігання поширенню на територію України коронавірусу COVID-19, ПрАТ «Уманьгаз» продовжує роботу в закритому режимі. Тимчасово на період карантину припиняється прийом громадян і юридичних осіб. Пропонуємо здійснювати всі розрахунки засобами інтернет-банкінгу через системи «Приват-24», «Ощад-24/7» та інші. Детальну інформацію щодо цін та відновлення прийому громадян можна дізнатися на сайті umangaz.com.ua або телефонами 4-54-00, 4-84-08, телефон контакт-центру 0-800-50-45-67. Власникам необхідно забезпечити належну увагу до працюючого газового обладнання. Будьте уважними і обережними при використанні газу.